поза в'язня Кремля Олега Сенцова проти Росії прийняв на розгляд Європейський суд із прав людини. Про це в телеграмі написав керівник міжнародної правозахисної групи «Агора» Павло Чіков. За його словами, суд об'єднав скаргу режисера зі справи України проти Росії про анексію Криму. У позові Сенцов стверджує, що до нього російська влада порушила дві статті – про заборону тортур і право на свободу та безпеку. Росія засудила кримчанина до 20 років колонії за сфабрикованою справою про тероризм. Політв'язень голодає 144-й день. Ще один політв'язень Кремля Володимир Балу голодує 200 днів. Офіс омбудсмена України запустив флешмоб «200 літр для Балуха». На сторінках у соцмережах потрібно написати слова підтримки для українця та поставити відповідний хештег. Окупаційна влада Криму засудила Балуха до майже 5 років колонії загального режиму. Кримського фермера Володимира Балуха безпідставно звинуватили в зберіганні боєприпасів і нібито побутті начальника слідчого ізолятора. Правозахисники вважають, Балуха переслідують за проукраїнську позицію. Після російської окупації Криму він на подвір'ї свого будинку вивісив прапор України. Законопроект про функціонування української мови як державної прийняла в першому читанні Верховна Рада. Підтримав його 261 депутат. Документ регулює використання української мови в усіх сферах суспільного життя по всій території країни. Мова освіти – українська для нацменшин і корінних народів. Навчання проходитиме на їхній мові поруч із українською. Також створять національну комісію. Вона затверджуватиме стандарти мови, зокрема правопис, термінологію, підручники. Ухвалення закону привітав і президент України. Я розраховую на те, що до другого читання депутати підготують збалансований проєкт, який з одного боку потужне підтримує конституційний державний статус української, а з іншого відповідатиме європейським стандартам ставлення до прав меншин, який буде сприятиме національній єдності нашої держави. Фінальний етап підготовки у Києві розпочалися тренування збірної України на Invictus Games. Це міжнародні змагання для воїнів, які отримали поранення під час бойових дій. Стартують ігри нескорених 20 жовтня в Сіднеї. В українській команді 15 учасників. Вони змагатимуться за медалі в 6 дисциплінах – плавання, легка атлетика, велоспорт, пауерліфтинг, веслування на тренажерах і стрільба з лука. Тренувальні збори триватимуть 2 тижні до вильоту в Австралію. Україна бере участь в Invictus Games вдруге. У минулому році ігри проходили в Торонто. Українці завоювали 14 нагород. Урок добра провели в понад 1000 шкіл по всій Україні. Він приурочений до Всесвітнього дня захисту тварин. Цей результат планують занести до Книги рекордів України. Учні обговорювали проблему бездомних котів і собак, а також вивчали правові аспекти захисту тварин. Девіз уроку – цитата з «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері: «Ми відповідальні за тих, кого приручили».